Ужгородському національному університеті обрали найвродливішу студентку 2018 року. За титул боролися 14 дівчат із різних факультетів. Уже під час першого виходу привітання вони зуміли створити неодмінну атмосферу на сцені. Підготовка до конкурсу була клопіткою, тривала декілька місяців. У нас буде кілька виходів, і ці кілька виходів демонструють справжню дівчачу красу, грацію, неповторність, їхню харизму, їхні акторські навички, ну і, звичайно, зовнішні дані, як без них. Незмінним організатором міс Ужну є профком студентів вишу, який щороку активно долучається до підготовки конкурсу. Ми кожного року стараємося всім оргкомітетом підготувати і здивувати наших глядачів, здивувати наших дівчат. І кожен рік, сподіваємось, це нам виходить і готуємо кожен рік родзинку. Дівчата продемонстрували також українське народне вбрання із традиційною атрибутикою. Ми завжди залишаємо місце для ініціативи студентів, для того, щоб вони могли самовиразитися, і допомагаємо їм у реалізації їхніх задумів усіх. Я переконаний, що ми виберемо найгарнішу і найрозумнішу. Серед учасниць була і студентка-іноземка із медичного факультету, дівчина родом з Нігерії. Для виходу обрала білу вишивану сукню та вінок із живих квітів. За час приготувань до конкурсу я чудово потоваришувала з більшістю дівчат. Між нами немає конкуренції, ми друзі. Дівчата дефілювали також у дизайнерському вбранні та демонстрували свої розумові здібності під час інтелектуального конкурсу, відповідаючи на цікаві питання ведучого. Перед кожним виходом дівчата надзвичайно хвилюються та сподіваються на підтримку глядачів. Боюся підвести свій факультет. Хочеться бути найкращою, щоб мною гордилися на моєму факультеті. Хочеться вже чим поскоріше це все пережити. Сподіваюся, що всі наші прийдуть, підтримують, як має бути, і все буде добре. Під час виходу у купальниках дівчата продемонстрували не тільки чудове дефіле, але й свої хореографічні здібності. Окрім того, атмосферу в залі створювали численні танцівники, гумористи та співаки. Неабиякі оплески лунали під час виступу студента-іноземця, який заспівав відому українську пісню «Два кольори». Останнім був вихід у вишуканих вечірніх сукнях, після чого судді разом з глядачами і обрали найкращих серед найкращих. Міс Ужну 2018 стала студентка факультету туризму та міжнародних комунікацій Дарія Богдан. Корону їй традиційно вручила володарка минулорічного титулу міс Христина Бонка.